Той хлопчик. Дякую. Дякую вам, що ви дивитеся на мій відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, о, як я то люблю. Так, з того мені нічого не потрібно. Мені треба з зелених топорів. Так, а на діамант 2200. Ти синіх треба щось купити. А що синіх купити? На що купити тут? На що ти проклав? Так. Так, Мендора будемо зараз сидити. Зараз подивимося. Ну, їдемо сюди. О. Так, тоді гачки будемо зараз робити. Гачки я буду робити. Тут є 70 тисяч. О, я буду кілометр. Тих я маю ще багато. Я не назову те. О, зараз може велика родина буде. Того будемо тут робити. Ану, зараз можу зробити на велику родину. Щось не можу зрозуміти. А де велика риба? Все ловимо, як має бути. Ага.
будемо ловити на зубовій штуці. Я хочу вже виловити якусь нормальну рибку. Вот пішло. Карта. 11 кілограм. Так і зловив. От який секрет. Треба кольоровий гачок. І щоб маленько було той отвір. А тут може бути щось. Так, дивимося, що можна виловити на великі гачки. Отак воно вам. Одна тільки велика риба пішла. Тут не буде риби великої. Ну, тут рати мають коричневий гачок. Дивимося, що в нас тут. Чи вдалося нам зловити якусь нову рибину?
лише не нову, а більшу. Так, про акцію ми поговорили. Зараз знову не буде. Матами. Це однозначно. Ставимо піля. Так, супер. Так, а ми дивимося, що ми спіли. Ти нам просто закрив. Дякую всім, хто закрив мені то. Чоловік. Все, один вже нікуди не йде. Oh.
Так, то я не зібрав. А чому? Довга історія з тим всім. Тут я того всього взагалі не маю. О, оце я можу мати. Так, тут треба зробити нам. Брекфест. Ми зараз ущаємо, подивимося. Він тут десь стоїть. А ну-ка зустрічаємо, що я можу зробити. Так, я, по-моєму, отечий. Записався. Ще одного нагодувати. Супер. Дивіться наступне моє відео.